Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Впевнена, що ви так само, як і я, обожнюєте вареники або пироги з вишнями. Вишня – це взагалі оспівана в українській літературі культура. Згадайте Шевченка, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Уявити це все легко, а як же зробити так, щоб такий садок вишневий був біля вашої хати? І сьогодні ми з вами розглянемо зимово-весняний догляд за деревами вишні та черешні. Загалом обрізка вишні і черешні мало чим відрізняється від обрізки яблуні та груші. Але насамперед потрібно враховувати біологічні особливості цих культур. Цікавий факт. Якщо вишня з давніх давен популярна в українських садах, то черешня ще до середини ХХ століття вважалася південною культурою. І лише згодом, коли клімат почав змінюватися, наші селекціонери створили нові сорти, придатні для вирощення в більш північних регіонах. Черешня розширила свій ареал навіть на Полісся. І сьогодні кожен з вас може смакувати смачними, хрумкими, соковитими ягодами зі свого саду. На сьогоднішній день є декілька різновидів плодів черешні. Хрумкі, соковиті – це бігаро, або ж ніжні та м'які – це гіні. Ви повинні це враховувати, коли обираєте сорт для свого саду. Сучасні сорти вишні також мають декілька різновидів. Це гріоти – плоди з темним забарвленням соку та м'якуша. Аморелі – це кислі плоди зі світлим м'якушем та світлим соком. Всім гарно відомі шпанки – солодкі, крупні, соковиті плоди. І крім того, існують дюки – це вишнево-черешневі гібриди. Адже вишні, черешня – це дуже близькі родичі, і вони прекрасно схрещуються між собою. Іноді неможливо розрізнити перед вами плоди вишні чи плоди черешні. А ми повертаємося до обрізки. Для обрізки нам знадобиться секатор, гілкоріз. Якщо це старі дерева, які потребують омолодження, знадобиться пилка. Ну і, звісно, аксесуари для того, щоб підготувати ваші інструменти до роботи. Ключі та точильні бруси. Ключі нам необхідні для того, щоб регулювати натяг вашого інструменту, для того, щоб зрізи були рівними та дерево травмувалося якомога менше. І не забувайте про свій щоденник садівника, в якому записуєте все найцінніше і найцікавіше, що стосується росту і розвитку ваших дерев. Ну що ж, до праці! Обрізка вишні і черешні базується на тих же принципах, що й обрізка інших плодових культур. А саме, видалення зайвого та укорочення пагонів. Але слід враховувати певні біологічні особливості. Якщо, до прикладу, взяти черешню, то потрібно враховувати, що в цієї культури яскраво виражена ярусність і низька пробуджуваність бруньок. Тобто, якщо ви не будете вкорочувати сильні прирости, то матимете оголену крону. Адже плодові утворення закладаються в нижній третині пагона, а бічні розгалуження – в верхній третині пагона. Відповідно, за рахунок обрізки ми можемо зробити крону більш компактною, при цьому не зменшивши потенціал урожайності. Наступний фактор, який потрібно враховувати, це те, що плодові утворення кісточкових культур, а саме вишні і черешні, вони менш довговічні, ніж плодові утворення зерняткових культур. І з часом плодоношення переміщається на периферію крони.
Тому вишні, черешні потребують щорічної інтенсивної обрізки для стимулювання процесів росту, для того, щоб закладалися нові плодові утворення. Ще важливий нюанс полягає в тому, що плодові утворення вишні і черешні прості. Тобто брунька має в собі лише генеративні або вегетативні зачатки. Що це значить? Це значить, що з однієї бруньки можуть бути або лише квіти і плоди, або лише пагони. Для вишні і черешні здебільшого підходять ярусні формування крони, але слід враховувати, що деревина цих порід досить крихка. Тому, коли закладаєте яруси гілок, потрібно звертати увагу на те, щоб вони були не з суміжніх бруньок, адже в тих місцях утворюється потовщення і з часом можливе утворення ран або навіть відломи гілок. Ще одна особливість, на яку варто звернути увагу, це кути відходження гілок. Як я вже сказала, деревина крихка і можливі відломи гілок при навантаженні плодами. Тому кути відходження від центрального провідника повинні бути не менше 45 градусів, в ідеалі це близько 60 градусів. Також перед тим, як посадити дерево черешні до себе в сад, зверніть увагу, на якій підщепі щеплений ваш саджанець. Якщо це вишня кущовидних форм, вона дає багато порослі, і ми можемо відкопати кореновласну відсадку і пересадити. А якщо це деревовидна форма вишні, то всі саджанці, які вирощуються, вони обов'язково щеплені на підщепі. І якраз підщепа у нас впливає на розмір дерева в дорослому віці. Тому якщо вам потрібно дерево сильно росле, ви вибираєте саджанець щеплений на сильнорослій підщепі. Якщо ж у вас обмаль місця або вам подобаються компактні дерева, за якими легко доглядати, тоді обирайте саджанці щеплені на вегетативних слабкорослих підщепах. Сильнорослі підщепи – це в основному сіянцеві підщепи, це може бути черешня дика, в основному для вишні черешні використовується черешня дика. Такі дерева можуть сягати висоту до 8 або навіть до 10 метрів. Вони мають розлогу велику крону, але за ними незручно доглядати. Якщо ж ми говоримо про клонові, тобто ті підщепи, які вегетативно розмножені, вони здебільшого знижують силу росту дерева, іноді навіть на там 30-40-50%. І ви отримуєте дерево висотою десь близько 5-6 метрів в дорослому віці. Ну що ж, перейдемо до обрізки дерева. Це дерево черешні, якому близько 4-5 років, і тут ще триває процес формування крони. На що звертаємо увагу? На розміщення гілок нижнього яруса. Вони повинні бути не з суміжних бруньок. Тут нижній ярус вже закладено, і закладено другий ярус гілок. Ми зараз будемо виконувати укорочення і трохи прорідження. Як бачите, крона досить розлога і не загущена. Це особливість черешні. Нам потрібно стимулювати утворення бічних розгалужень. Як я говорила, стимулюємо ми утворення бічних розгалужень за рахунок укорочення приростів цього року. І не забуваємо про той же принцип підпорядкування, як і для зерняткових культур. Верхні гілки повинні бути коротші і менших розмірів, ніж гілки нижчих порядків галуження. Прирости, які менше 50 см, ми можемо не укорочувати. Прирости ж більші 50 см укорочуємо на зовнішню бруньку. І намагаємося максимально розводити крону в сторони, не допускаючи росту гілок всередину. Пам'ятаємо, спочатку ріжемо менше, і потім можна за потреби підправити. У першому ярусі може бути для черешні 4-5 гілок. Як бачимо, тут їх більше, тому ми зараз їх трошки прорідимо. Дерево молоде, тут не так багато. Ця гілка росте всередину і вертикально. Ми її прибираємо, переводимо на більш пологу. Як бачимо, тут не утворилися бічні галуження, тобто цю гілку однорічно минулого року ми вкоротили. І тут утворився лише один пагін. Ми його теж сильно вкорочуємо для того, щоб стимулювати бічні галуження. А, лишилося верх тільки. Так, тут у нас закладено перший, другий ярус. І далі ми допускаємо утворення поодиноких бічних розгалужень.
Для того, щоб трохи стримати ріст дерева в висоту, ми прирізаємо центральний провідник, переводимо його на бічне галуження. Цю суху видаляємо і цю також укорочуємо. Що стосується вишні, то вона більше схильна до загущення крони, і тому при обрізі цієї культури ми більше використовуємо прорідження для того, щоб не допускати загущення і, як наслідок, зниження продуктивності. Крім того, потрібно врахувати той факт, що деякі сорти вишні плодоносять лише на плодових гілочках. Плодова гілочка – це коротка гілочка, бічні бруньки якої генеративні, а верхівкова – вегетативна. Таким чином, через декілька років, коли плодові утворення старіють і відмирають, плодоношення переміщається на периферію. Будь ласка, звертайте увагу на цей факт і постійно проводьте омолодження таких дерев для того, щоб не допускати оголення середини крони дерева. Отже, враховуйте біологічні особливості ваших культур. Це дуже сильно впливає на обрізку. І уникайте поширених стереотипів та помилок, про які я вам розповім далі. Перший стереотип полягає в тому, що багато садівників-аматорів уникають обрізки дорослих дерев вишні та черешні. Але, як я сказала вже раніше, це є необхідністю для отримання стабільних високих врожаїв. Адже плодові утворення вишні та черешні недовговічні. З часом крона оголюється і плодоношення переміщається на периферію крони. Саме тому щорічна інтенсивна обрізка дозволяє підтримувати процеси росту і плодоношення вашого дерева. Через біологічну спорідненість вишні та черешні у людей часто виникає інший стереотип, що вони потребують однакової обрізки. Але це не так. Є біологічні особливості кожного сорту, які потрібно завжди враховувати при обрізці вашого дерева. Третій стереотип полягає в тому, що дехто думає, чим менше ми ріжемо дерево, тим більше плодів ми отримаємо. Але обрізка прямо впливає на розмір плодів. Так, дійсно, не обрізаючи дерево, ви в перші роки можете отримати багато плодів. З часом плодові утворення старіють, інтенсивність росту нових пагонів, відповідно закладання нових плодових утворень, зменшується, і через декілька років ви помічаєте, що урожайність дерева знизилася. Також потрібно враховувати, що чим більше плодів на дереві, тим менших вони розмірів. І обрізка дозволяє регулювати вам ці процеси. Тобто ви можете отримати меншу кількість плодів, але вищої якості. Величезною помилкою є недостатня увага до оброблення ран на деревах вишні-черешні, адже вони мають низьку регенеративну здатність. Рани погано загоюються і з часом відбувається камедотеча, і в ці рани можуть потрапляти збудники грибкових захворювань. Якщо ви хочете, щоб ваше дерево було здоровим і багато років радувало вас своїми плодами, потрібно уважно оглядати стовбур та скелетні гілки під час зимового періоду, а також після обрізки. Всі великі рани, тріщини на корі слід замазувати садовим варом і щороку поновлювати його, адже великі зрізи і тріщини на корі загоюються протягом декількох сезонів. Ось такі у нас садові лайфи. Цікавтеся садівництвом, любіть це, уникайте стереотипів та помилок, і ваш сад буде радувати вас смачними плодами.